Зелена, брудна, замулена та слабкою течією. В такому стані річка Устя перебуває вже не перший рік. Зараз вже навіть в деяких місцях водойми почали формуватися такі собі острівці із усілякого бруду та землі. Володимир Хумко розповів, чому саме річка в такому стані. Проблема тут з двох частин: перше це стан самої річки. Устя. я думаю, найбільший осиновий кіл в її існування забили, коли бетоном вклали в свій час, розширили русло річки і зменшили швидкість. Друга проблема це стан пойми річки. Забудували весь квасилів, забудували царське село. Царське село це ж було водозбор, площа водозбору річки Уся. І третє це каналізація в місті Рівному. Як розповідає очільник міста, певні роботи по очищенню річки проводять вже зараз в районі вулиці Небесної Сотні. Там ремонтують шлюз. Також фахівці розробляють відповідні проекти, які незабаром планують втілити в життя. Перше це що стосується русла річки Уся замовлений. Ну, мені здається, буде гарний проєкт це реконструкція річки Устя, перша частина від Басивкутського озера до е, Степана Бендера. Паралельно замовлені проєкти по реконструкції. Вже ми знайшли підрядника. Кошти закладені в бюджеті. Вже починається роботи. Це реконструкція шлюзу. Цей проект надзвичайно складний. Нам доведеться робити ще один водозброс в районі через прокопути дамбу на період ремонту. Кудись скидати воду. Складний проект розробляє кафедра гідротехнічних споруд у нашому місцевому університеті. Концептуально ми його погодили. знайшли зараз фірму, яка це має виконувати, наша місцева. Крім цього, у місті за останні декілька років побудували три каналізаційно-насосні станції в царському селі. А це означає, що кількість нечистот, які потрапляли у водойму, вже зменшились. Таким чином, місцева влада намагається відновити стан річки Усті. А от коли водойма буде дійсно чистою, побачимо згодом. Любов Данча, випуск новин.